Лише 30% дітей подобається їжа у школі. У кожному четвертому шкільному меню порушені норми здорового харчування. Це потрібно змінювати. Бо діти мають споживати корисну та збалансовану їжу. Школи з управлінцями та батьками можуть розпочати ці зміни. Відвідайте платформу «Знаємо». Там управлінці та директори дізнаються, як організувати нове шкільне харчування. А школяр, мама чи тато знайдуть поради, як харчуватися корисно.